Вечірнє засідання міського виборчкому розпочалося вже після 11-ї вечора і одразу з гучних заяв. Кандидату на крісло мера Денисові Колеснику не сподобався порядок денний. Він хоче туди додати пункт. Враховуючи, що Придніпровський районний суд міста Черкаси затвердив знову свою постанову, то, скажімо так, доцільно було б на порядок денний поставити також питання стосовно повноважень голови ТВК. Скільки зараз ви можете займати цю посаду? Це Колесник говорить до Миколи Кудрявцева. Що то за постанова, за якою він не має права працювати, навіть для членів комісії – загадка. Жодних інших рішень судів не надходило. І офіційно в комісії вони не зареєстровані. Тому я прошу припинити спекуляції зараз будь-якими рішеннями судів. Опоненти вгамувалися. Комісія почала розбиратися з поданнями, які надійшли до ТВК. Утім, робоча ідилія тривала недовго. На підтвердження своїх слів довірена особа Євгена Влізла почав розмахувати якимось документом, але швидко його сховав. Ані Колеснику, ані Василенку зірвати засідання так і не вдалося. Члени комісії почали розгляд скарг. Більшість – на Сергія Олеговича Одарича. Відразу троє скаржників, а це кандидати на посаду мера Денис Колесник, Олександр М'якота та довірена особа виборчого тески чинного мера, звинувачують Сергія Одарича в розміщенні агітаційних матеріалів в інтернет-виданні «Провінція» без оплати з виборчого фонду. Інші скаржники то не догледіли в агітматеріалах Одарича вихідних даних, то почули в його словах неправдиву інформацію про них. Та от тільки доказів вже за традицією усі як один не надали. Міськвиборчком скарги відхилив. Кількість скарг збільшується щодня, щогодини. Це, звичайно, просто підриває роботу комісії і лише заважає проводити нормальний виборчий процес. Судячи з тих скарг, які надходять, вони є не те, що дріб'язкові, вони взагалі пишуться, складаються з помилками. Вікторія Курченко, Олександр Царенко, Віка Новини.